100 українських військових повернулися додому з російського полону. Серед звільнених – нацгвардійці, прикордонники, бійці ЗСУ й ТРО, переважно захисники Азовсталі. 22 довгих місяці за ґратами. І ось нарешті на рідній землі. Серед інших зустрічали героїв і наші кореспонденти. Як це було? Ексклюзивний матеріал Юлії Зайцевої. Дівчата готують прапори. З захопленням, да. Ми в очікуванні наших рідних. Перші в колоні – машини швидкої допомоги. Якщо невідкладна допомога буде потрібна, будемо надавати медичну. А так готуємося тільки до теплої зустрічі наших воїнів, які повертаються додому. Були важко хворі, і защеленими грижами паховими, і дівчата були, які в полоні пробули більше року. І розказували, що такі в них були там не зовсім приємні ситуації. І по 3 місяці сиділи в одиночній камері за те, що сказали «Слава Україні». Та поки що в швидкій лише один полонений росіянин. В нього гіпс на нозі через поранення. А чому мені жити? Мене призвали, був би добровольцем, може, по чому-то пожалів, багато я тут. За мене вже все подумали. В автобусах інші окупанти для обміну. З зони. З тюрми. За що сидите? Наркотики. Сидели? Наркотики тяжкі, тілесні. 23-му году, в ноябрі. Транспорт рушає в бік кордону. Повільно тягнуться хвилини очікування. Аж ось в темряві з'являється світло фар. Слава Україні! Вітаємо вдома! Одного з героїв таки везе швидка. Он земля українська, бачите? Ви вже вдома. Ви вже вдома, все добре. Ви витримали все. Ви молодець великий. Ви наш герой. Такі герої, 5 автобусів стоїть. І ще камера сюди. Всіх заберемо, всіх повернемо додому. Сьогодні в Україну повернулись 100 захисників. Серед них – нацгвардійці, прикордонники, бійці ЗСУ та ТРО. Ще не віриться, що вдома. 2 роки не були почти, що 20 місяців. Ось нагадує рідні діти. Сьогодні черговий обмін. І загальна цифра, кількість повернутих назад наших героїв вже становить 3135 людей. Це, в принципі, вражаючі цифри. Але ще багато роботи, багато хлопців тримається в полоні, і ми будемо працювати далі. Нам завжди допомагають кілька наших, вже можна навіть сказати, мабуть, друзів. По-перше, це представники Об'єднаних Арабських Еміратів. Сьогоднішній обмін безпосередньо здійснений за їх допомогою. У нас гвардійці Антона одразу змінюється обличчя, коли бачить на екрані телефону 1,5-річну донечку. Вперше бачить. Зайчик, привіт! Привіт, малышка моя! Доця! Привіт! Мамчик, привіт! Мої хороші, все хорошо, я вдома вже. Доченька. Доця твоя, ми тебе дуже чекаємо. Павло, напевне, наймолодший серед звільнених. Не віриться до сих пір. Чесно, не віриться. Хто вас чекає? Мати, батько, жінка. Ну, ще не жінка, але буде жінка. Не може стримати емоції в розмові з дружиною і 62-річний Сергій з Маріуполя. Жінка взагалі довгий час не знала про долю свого чоловіка. Здравствуй, дорога. Я вдома вже. Куди потім? Все буде хорошо. Победа будет за нами. Серёжа, я сейчас скажу с Подольском. Листа я тільки вересні, чи в серпні, вже не пам'ятаю, там, на зоні. Чоловік розповідає, спочатку їх тримали в Оленівці, потім перевели на Луганщину. Свердловськ, Луганська область. Разом з усіма? Так, да, там десь приблизно 500 чоловік там. Які там умови? Не дуже, щоб і погані, тільки з августа місяця почали того года більш-менш кормити. Мені дуже плохо зараз, извините, пожалуйста. Та дехто зі звільнених бійців не може навіть зателефонувати рідним. Контакти родини, яка лишалася в Маріуполі і виїхала з окупованої території, втрачено. Нічого не знаю. Про рідних нічого не знаю, буду
шукати якісь контакти, буду якось. Я їх останній раз, ну, знаю, що вони були на місці. Сподіваюсь, побачать. Ну, зверніться до них, скажіть, кого ви. Я зараз би зателефонував, якби знав номера телефону. Владиславу 26. Саме мрія почути голос мами давала йому сили триматися в полоні. Привіт, мам. Я в Україні, мам. Залякували, що підем. Що не будуть міняти вас. Ну ви ж не вірили? Так, звісно, що не вірили. Вірили з додому попасти до рідної сім'ї, до жінки. Усіх звільнених захисників наразі доправили до лікарні. Там їх оглянуть медики. Юлія Зайцева, Олександр Фечун. Подробиці Інтер. Марафон. Єдині новини.